Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні події випуску. Для українців скасовано роумінг у межах Європейського Союзу. У Миколаївському реабілітаційному центрі для діток з інвалідністю відремонтували дороговартісне обладнання. Не функціонував апарат понад рік. У Миколаєві презентували книгу «Ловець океану» Володимира Ярмоленка. Спортивні таланти Миколаївщини не припиняють дивувати. Срібло на чемпіонаті світу з карате. Докладніше – далі у випуску. Тож закон про скасування плати за роумінг в Європейському Союзі набув чинності. За новими правилами громадяни, які подорожують в межах ЄС, можуть телефонувати, писати повідомлення та користуватися інтернетом зі своїх мобільних за такою ж ціною, як і платять у своїй країні. У Європейській комісії назвали скасування плати за роумінг одним з найбільших успіхів. До сьогодні користувачі з країн ЄС, які їхали до іншої країни, додатково платили, коли телефонували, писали смс чи користувалися інтернетом. Працювали над цим рішенням 10 років, аби виправити цю ринкову помилку. За новим законом мандрівники зможуть платити за звичними тарифами у будь-якій країні ЄС. Водночас перевищення пакету послуг все одно буде платним. Тому радять користувачам перевірити деталі тарифів зі своїми операторами, щоб уникнути неприємних несподіванок. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів про те, як живеться сусідній Польщі в складі Євросоюзу. І зараз до вашої уваги наступний матеріал про те, як завдяки європейським дотаціям поляки розбудовують міську інфраструктуру. Щоб звільнити центр міста від автомобілів, влада Ольштина, столиці Вармінсько-Мазурського воєводства, відбудувала трамвайну лінію. Це найдорожча інвестиція за всю історію міста – 105 мільйонів євро, із них 85% – дотації Євросоюзу. Символом позитивних змін у Ольштині стало повернення трамваю. Раніше в нашому місті були трамвай і тролейбус, але їх ліквідували 50 років тому, оскільки влада вирішила, що ремонтувати інфраструктуру занадто дорого. Таким чином, із громадського транспорту в нас залишилися лише автобуси. Але тепер Ольштин – перше єдине місто в Польщі, де за півстоліття вдалося повернути трамвай. Перший етап будівництва нової трамвайної лінії протяжністю 11 кілометрів завершили восени 2015 року. У зв'язку з цим також реконструювали і перебудували вулиці та міську інфраструктуру. Повернення трамваю вплинуло на зміну схеми руху. Згідно з проєктом, трамвай у місті є магістральним транспортом, а автобуси, що рухаються по спеціально виділеним смугам, є лише допоміжним транспортом. Також створено розумні зупинки, де на екранах вказано час прибуття транспорту. Трамваї рішуче гарні виглядають. Наші трамваї дуже гарно виглядають. Їхні кольори мешканці Ольштина вибирали самі під час голосування. А ще це найтихіші трамваї у світі. Шум всередині не перевищує того, який є в автомобілі. Комфорт пасажирам забезпечує ширина транспорту – аж 2,5 метри. Легко входити і виходити з трамваю, бо він має 12 пар дверей. Трамвай може перевозити близько 200 пасажирів. Незалежно від кількості пасажирів та їхнього переміщення всередині трамваю, він перебуває на сталому рівні над платформою перону. Гідравлічна система відповідає за оптимальне розташування кабіни. Це означає, що пасажири не відчувають зміни напрямку. Але не всі жителі Ольштина сприйняли позитивно повернення трамваю. У місті зареєстровано близько 100 тисяч автомобілів, тож їхні власники не задоволені зміною вулично-дорожної мережі. Втім, влада міста продовжує впроваджувати другий етап проекту з розбудови руху екологічно чистого транспорту. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні зранку в Миколаєві силова опора впала на маршрутне таксі, в якому знаходились люди. Є постраждалі. Маршрутка прямувала проспектом Центральним, коли на неї впав стовп. За словами свідків, силова опора впавши розбила бокові двері. Після того, як автівка зупинилась на узбіччі, стовп повис на дротах. Як наслідок, дві пасажирки маршрутного таксі направлені до лікарні швидкої медичної допомоги. Ступінь травм поки що невідомий. І до інших подій. Кількість мільйонерів та суми сплачених податків озвучили сьогодні на брифінгу Державній фіскальній службі в Миколаївській області. Результати кампанії з декларування своїх доходів фізичними особами слухала і наша знімальна група.
Нинішнього року електронне декларування вперше набуло такого поширення. Обов'язковим воно стало не тільки для приватних підприємців, а й для державних службовців. На Миколаївщині під час деклараційної кампанії понад 45 тисяч осіб задекларували свої доходи на загальну суму понад 604 мільйона гривень. З них левову частку становлять власники земельних паїв, які їх же обробляють. Це 70% декларантів. Але цікавило учасників брифінгу кількість мільйонерів. До ДПІ області подано 36 декларацій і задекларовано доходи більш 1 мільйона. Тобто мільйонери в нас складають 36 громадян, що на 4 особи більше, ніж в 2016 році. Даними громадянами було задекларовано 96 мільйонів доходів і до сплати податку на доходи фізичних осіб складає 3,5 мільйона. Такі статки в основному у продавців нерухомості та автівок. Причому перший продаж будинку або машини податком не обкладається. Наступного року планується розширити коло громадян, які подаватимуть декларації про доходи. Фіскальна служба до цього готова. Це питання до загального декларування всіх доходів, воно вже давно розробляється і дуже багато законопроєктів вже існує. І в 2005 році, і в 2012 році, і сьогоднішній день. Наскільки ми готові? Ну, у нас вже, якщо ми пам'ятаємо, до 2004 року дуже багато громадян подавало декларації. Їх там були десятки, а то і, ну, якщо брати в обласному масштабі, то було десятки тисяч громадян. Тобто в нас ця процедура вже наработана. Сплатити нараховані податки потрібно до 1 серпня нинішнього року. У фіскальній службі закликають бути сумлінними і не тільки через штрафи. Весь податок з доходів фізичних осіб залишається в області. А отже, йде на її розвиток. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві святкували Всеукраїнський день поля. Понад 150 аграріїв з різних областей України з'їхались, аби поділитись досвідом один з одним. Майданчиком для зустрічі обрали угіддя ТОВ «Золотий колос». На захід з'їхались сільгосптоваровиробники, науковці та аграрні освітяни. Вони обговорили свою діяльність за рік минулий та поділились досвідом одне з одним. Також учасники Дня поля презентували виставку техніки та протруйників від шкідників. Після відбулася офіційна частина, де урочисто всіх привітали зі святом. Далі учасників заходу ознайомились понад 200 сортів пшениці. Многолетние опыты показали, что для наших условий лучше, чем наша отечественная селекция, более адаптированных ко всем нашим условиям, перепадам температуры, заморозкам, засухам, к нашим всем погодным условиям, лучше, чем наша селекция, абсолютно нет. Василь Стариченко – один із учасників Дня поля на Миколаївщині. Селекцією пшениці займається з 2012 року. До цього вирощував сою. Аграрій розповідає, без допомоги колег не впорався б. Що без таких спорів і зустрічей не буде нормального рівня землеробства у нас в Україні. Не тільки в Україні, а взагалі у світі це нормальна світова практика, тому що тут люди можуть приїхати, подивитися, порівняти. Зрозуміти, що їм подобається, що не подобається. Можливо, якщо хтось недавно займається сільським господарством, старші, досвідченіші колеги йому підкажуть. На цьому всьому фоні просто виростає і загальний рівень, і загальні збори, і вал, і в кінцевому результаті це дохід держави. Останнім часом фахівці звертають увагу на те, що на півдні і південному сході збільшується баланс шкідників і патогенів на зернових колосових культурах. Для захисту колекції озимових і ярих сортів пшениці та ячменю, а це понад 200 найменувань, ось уже четвертий рік застосовуються відповідні препарати. Ми приміняємо інтегровану систему, прежде всього, профілактики заболівань і пораження вредителям. Ну і там, де потрібно, то, звісно, ускоряюче дійство. Тобто приміняємо препарати для того, щоб або болезнь уничтожить, або вредителя. Тому що то лишні затрати йдуть, з'їдаються питательні вещества, що повинні рослинні поступати, вода, і це ухудшається качество продукції, ну і інші питання. Після огляду колекції сортів пшениці ячменю гості Дня поля обговорили свої плани та домовились про співпрацю і надалі. А незабаром аграрії чекають гостей з-за кордону, адже сподіваються знайти серед них нових колег. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня медичного працівника голова Миколаївської облдержадміністрації завітав до обласного протитуберкульозного диспансеру. Олексій Савченко познайомився з медперсоналом та перевірив, в якому стані наразі знаходиться лікарня.
Голова облдержадміністрації оглянув відділення лікарні, палату, лабораторію та харчоблок. За результатами інспектування диспансеру очільник області надав доручення привести до належного стану дорогу біля лікарні та виконати ремонтні роботи відділень. Поставили собі на мету відремонтувати хірургічне відділення, до речі, по проханню працівників, і відремонтувати харчоблок, бо це є важливою проблемою. Я вважаю, що це є перші умови, які треба відпрацьовувати. У рамках візиту до диспансеру голова облдержадміністрації вручив лікарям закладу документацію на апарат для проведення молекулярно-генетичних досліджень «Джин-Експерт». Сьогодні передали обладнання до лабораторії, це вже по нашій міжнародній програмі, спільної міжнародної європейської програмі. От. До речі, апарати, які раніше себе теж зарекомендували дуже професійно. Какой туберкулез, каким препаратом чувствительным и какую схему лечения мы назначаем. Раньше на это все уходило у нас до 4 месяцев, а сегодня мы тратим для полной идентификации туберкулеза, назначая лечение, одни сутки. Олексій Савченко привітав медпрацівників з професійним святом та вручив подяки кращим лікарям закладу. Диспансер отримав відзнаку про відповідність в лабораторії статусу «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта». Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У державному комплексі соціальної реабілітації дітей-інвалідів відремонтували дороговартісне обладнання. Воно не працювало півроку, що перешкоджало повноцінній роботі комплексу. Бачила, як працюють апарати, наша знімальна група. Оленці 8 років. З 3 вона лікується у державному комплексі соціальної реабілітації. У дівчинки уроджені вади опорно-рухового апарату. Мама Світлана дівиться, займається на апараті «Хендоп-хоп» вже 3 роки, і донька має непогані результати. Коли дитина родилася, ручка взагалі не працювала. Вона мертва сіла. Нам зробили, нам розробили, вона мене і в художню школу водить, ще й малює. Незважаючи на захворювання, Оленка дуже життєрадісна. Дитина грає на фортепіано та займається вокалом. Дівчинка мріє, що коли-небудь співатиме на великій сцені. Посміхніться, люди, нам єднатись час. Знає я, що буде все у нас зараз. На усіх і доля, і воля в нас одна. Тож нехай єдина думка нас єдна. Державний комплекс має широкий спектр реабілітаційних послуг. Він надає допомогу діткам з фізичними вадами та порушеннями розумового розвитку. Обладнання у центрі працює постійно. Він дуже точно виконує свої функції, але він періодично потребує специфічного, фірменного, гарантованого технічного обслуговування. І коли час спливає, відведений на використання, комп'ютер вимикає обладнання. Система «Хендоп-хоп» використовується для нервово-м'язової реабілітації кисти та передпліччя. Відтак допомагає дітям відновити рухливість руки через моторне повторне навчання. Увага дитини скерована до візуального сигналу, який відображається. Саме він використовується для ініціювання руху. Це сучасна закордонна розробка, високотехнологічна там, комп'ютерна технологія з зворотнім зв'язком. І дитина не просто руку свою в апарат надягається на руку. Вона перед собою на екрані бачить зображення, рухаючи рукою, вона в онлайн-режимі рухає тим зображенням і тим об'єктом, який їй запропоновано. Допомагають медикам відновлювати дороговартісне обладнання небайдужі миколаївці. Я небольшой спеціаліст в медицині, но їхав сюди, я изучил так немного, какой эффект дают эти тренажеры. И я уверен, что по опыту, иностранному опыту, это будут фантастические результаты. Дітки точно будуть оздоравлювати. Реабілітація дітей здійснюється як амбулаторно, так і стаціонарно. Усі послуги безкоштовні. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З інформаційно-розважальною програмою «Рятувальник. Професія героїчна» співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій завітали до дошкільнят. Малечі вкотре нагадали, як поводитись, аби не потрапити в халепу. Фахівці навчали малечу правилам безпечної поведінки у побуті під час відпочинку на природі, біля води, в разі виявлення підозрілого або вибухонебезпечного предмета. Також рятувальники розповіли дошкільнятам історію становлення служби порятунку, про ті зміни, які відбувалися у різні роки, завдання, які виконують щодня. Діти із захватом слухали розповіді до вподоби малюкам і ігрова частина програми, під час якої вихованці садочка закріпили знання з питань безпеки життєдіяльності, а заразом і трохи побавились.
Ми дуже сьогодні приємно були вражені тим заходом, який на нашій неділі в садочку проходить безпека, тиждень безпеки життєдіяльності дитини. І сьогодні ми дуже приємно були раді було зустрічати службу порятунку Миколаївської області, яка приготувала для наших діточок дуже приємний захід. На завершення заходу адміністрація закладу та діти подякували за змістовне дозвілля, подароване свято та веселий настрій. Фахівці служби порятунку, в свою чергу, висловили слова вдячності за активну участь та на згадку залишили інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням правил безпечної поведінки та екстреного номеру служби порятунку 101. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Стан, проблеми і перспективи духовно-морального виховання молоді обговорювались на засіданні круглого столу. У ньому брали участь не тільки представники релігійних конфесій, а й освітянські галузі. Подібні круглі столи проходять у всіх великих містах держави в рамках загальноукраїнського проєкту. Мета – розбудова відносин у так званому трикутнику громада-влада-церква. Основна увага приділяється викладанню в школах основ християнської етики. На Миколаївщині цей предмет є в розкладі лише кількох школах у районах області. Хоча для цього зроблено чимало – надруковані підручники і не тільки. Є навчальна програма з грифом міністерства, вибачте за такий сленг, з грифом Міністерства освіти. І дуже важливо, що саме ця програма, ну це не є реклама, але це є факт, що саме ця програма погоджена усіма конфесіями. Програма, яка розроблена Острозькою академією. Окрему роль у духовному вихованні останнім часом відіграє інститут капеланства. На сьогодні на передовій знаходяться 150 військових священників. Зараз капелана можна побачити і в інших місцях, де потребують Божого слова. Активно зараз возрождається і движеться. Це муніципальне капеланство, якраз якщо взяти сторону освіти, там питання молоді, якраз воно ближче туди, тому що це вся структура, інфраструктура міста направлена, і ми відкриті для того, щоб готувати людей, допомагати, і в тому числі тісна зв'язок з преподавательським составом. Валерій Ілліч – колишній військовий льотчик, прийшов в Афганістан. І саме звернення до релігії допомогло знайти йому свій шлях у житті. Говорить, бути капеланом – це покликання. Когда после 2014 года начало все меняться, и это был призыв. Призыв сердец, это было сверхъестественно. Просто люди оставляли свои дома, семьи, они выезжали на фронт, они ехали служить солдатам, помогать им, жить вместе с ними. Это было массовое явление. Тепер капелани разом з вчителями виховують духовність у молоді. Під час круглого столу було обрано і делегатів на перший всеукраїнський з'їзд педагогів із предметів духовно-морального виховання. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація книги відомого українського філософа Володимира Ярмоленка. Подробиці у нашому відеоматеріалі. Володимир Ярмоленко, відомий любителем літератури творами оповідач і філософ Вальтер Беньямін та його час і далекі близькі, презентував свій перший роман. Книга має назву «Ловець океану. Історія Одіссея». Тому що Одіссея, вона дає історію подорожі, вона дає історію блукання. І вона дає історію людини, яка ніби не має контролю за своїм життям. І водночас це Одіссей, це герой, який античний, але водночас він такий, він дуже сучасний. Цей образ блукання і подорожі, він мені здається дуже сучасним. Саме сучасність образу блукання, як каже письменник, спонукала його до написання книги. Сюжетна лінія твору та його головний герой суттєво відрізняються від гомерівського епосу. Він не хитромудрий, він набагато пряміший. І він це людина, яка відчуває провину. І вся історія моєї книжки, вона будується на тому, що як людина живе зі своєю провиною, як вона намагається з нею щось зробити, якось її впустити в себе і пережити. Античний Одіссей не відчуває провини. Він робить певні речі, які вважаються геройством, але насправді які можна тлумачити як злочин. На противагу сучасності образу головного героя, мова роману не схожа на ту, яку використовують сьогоднішні автори. Крім того, книга «Ловець океану. Історія Одіссея» насичена метафорами та фантастичними персонажами давньогрецької міфології. В моєму романі завжди присутній цей момент спілкування смертних з безсмертними, що дозволяє мені подумати над тим, чим є людська природа. Людська природа як смертна,
людина, яка страждає, людина, яка відчуває скінченість свого буття. Мій роман – це він відбувається на суміші, на стику сучасної літератури і епосу старого. Осучаснена історія давньогрецького героя вийшла друком у видавництві «Старого Лева» і складає 4 тисячі примірників. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій спорту. Мотобольна команда «Схід» з міста Вознесенська з рахунком 5-0 обіграла команду «Поділля» з Хмельниччини. Гра відбулась в рамках чемпіонату України. Вознесенськ можна сміливо називати столицею мотобольного спорту. Принаймні в південному регіоні – точно. Сюди часто приїздять команди зі всієї України, аби позмагатись та визначити, хто вправніший та спритніший з м'ячем. Іноді цей вид спорту ще називають футболом на мотоциклах. Проте справжні знавці-вболівальники з цим не погоджуються. Дехто каже, чи це футбол на мотоциклах, але це не так. Це на білетах, це геть інше. І той, хто не боїться цього ревіння моторів, хто цінує технічність, динамічність, швидкість. Ми прощаємося з вами до 24 іюня. Неймовірні емоції. Ну і це і гра така, яку, якщо помикаєш, то з першого разу. Цього разу команда «Схід» зустрілась із новачками у мотоболі командою «Поділля» з Кам'янця Подільського. Рахунок відкрили гравці вознесенської команди і завершили 5-0. Дійсно, добре, що з'явилася нова команда, молода. Нічого, що поки що у них проблеми технічні, але вони напрацюються. А нашій команді, нашим новачкам, нашим дублерам вдалося себе показати. І гарно себе показав другий вратар. Дублер, і було радісно, що з'явився на полі взагалі новачок. Матч-відповідь відбудеться у вересні в Кам'янець-Подільському. Валентина Гурова, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. Повернулася з Японії зі срібною медаллю. 14-річна Ганна Кульчицька з Первомайська виборола призове місце на чемпіонаті світу з карате в Токіо. Спілкувалася з юною спортсменкою наша знімальна група. Говорячи про філософію карате, слід зазначити, що в її основу покладена ідея заборони насильства. Це пошук гармонії з самим собою та спосіб самозахисту. Наразі традиційне карате, як освітянська система, міцно закріпилася у спортивному житті Миколаївщини. Ганна Кульчицька живе у Первомайську, їй 14 років, всім вона присвятила карате. Дівчина нещодавно брала участь у чемпіонаті світу в Токіо, де завоювала срібло. Ділиться, змагання були дуже складними як морально, так і фізично. Проте впоралась і привезла своїй країні призове місце. Дуже хвилювалася, були спарринги дуже хвилюючі, так як дівчата з Японії теж добре були підготовлені. Але в 4 поєдинки я виграла, а 5-й програла. Ну, я вважаю, що мені ще треба більше займатися і що я обов'язково вернуся в Японію і все-таки виграю перший раз. Привела Ганну на карате мати. Наталія Кульчицька не вважає, що цей вид спорту не підходить доньці. На татамі вона почувається впевнено та рішуче. Був такий період, звісно, коли це було якби хобі, дійсно, але на даний момент йде до того, щоб продовжувати займатися серйозно цим видом спорту. Кожне заняття карате починається з привітання сенпая. Після цього спеціальні вправи та спаринги, під час яких використовується захисне спорядження. Тренер з карате Юрій Галімон наголошує, це бойове мистецтво вчить оборонятися та загартовує силу духу. Тут повний контакт, це відчуття мощі, сили, відчуття якоїсь тривоги і страху, що дозволяє чоловіку максимально мобілізувати свої сили і в майбутньому в самому поєдинку зібратися, настроїтися на сам поєдинок і приймати рішення як можна взвішені і швидше. В результаті трансформації стародавніх воїнських стилів сьогодні карате – це вид спорту, який допомагає тримати себе у формі та пізнавати духовні істини. Це бойове мистецтво набирає все більше популярності серед дітей та юнацтва Миколаївщини. Світлана Кльосова, Олександр Попов. І наостанок важливе повідомлення від синоптиків. Вони попереджають про погіршення погодних умов, посилення вітру та дощі, тож будьте обережними. І на цьому ми прощаємось з вами. До наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.